Діти полеглих захисників України стали учасниками першого у Бердичеві дитячого молитовного сніданку. Захід «Час доброти та віри» організували і провели у церкві адвентистів сьомого дня, а до співорганізації запросили представників різних церков Бердичева. Ця ідея виношувалась майже рік. І ми розуміємо, що сьогодні в Україні, коли йде війна, ми маємо певну кількість дітей, які втратили своїх найрідніших, тобто батьків і їхні дружини своїх чоловіків. Тому це є сама вразлива категорія людей взагалі у світі. Біблійні постулати, вони наголошують про те, щоб ми як люди з шанобливістю і повагою відносились до дітей-сиріт, вдовиць і приходьків або переселенців. Подарувати дітям промінчик радості – ось такий задум заходу, у якому головними учасниками, звісно, стали дівчатка і хлопчики. Більше 80 дітей у громаді осиротіли під час війни. Їх батьки – герої, кажуть організатори, стали для нас близькими, тому що віддали найцінніше – життя задля мирного життя інших. Місія чоловіка – це забезпечити сім'ю хлібом, дахом над головою і захистити. І ці чоловіки, вони на практиці, на ділі проявили сміливість, мужність і показали, що для них нема найдорожчого, ніж їхні діти і сім'ї. Вони пішли, поклали своє життя на вівтар служіння людям, загинувши, захищаючи свої сім'ї і кожного з нас. 13-річний Олександр Хайнацький прийшов на захід із мамою і сестричкою. Хлопчик добре пам'ятає свого тата-героя. Його немає майже 2 роки. Але ти пам'ятаєш свого тата? Так, і буду пам'ятати. Веселим, він завжди зі всіма дружив, мало з ким сварився. Його всі запомнили як добру, мужню людину. У пам'яті 9-річної Валерії Слободянюк її татко теж найкращий. Гралися ми з ним багато, на вулиці гуляли, на велосипедах гуляли, катались. Юрочка, про що ти мрієш? Я мрію про перемогу і про хомячка. А друга частина заходу для дітей передбачала солодкий стіл та невимушене спілкування. Я більше люблю желе. Смачно. Так, дякую. Окрім усього, були й подарунки, ті, що в коробках сформовані дітьми для дітей. Це сумка самарянина, де всілякі цяцькі, згідно віку дитячого, чи якісь приладдя для навчання, а також і пакет з набором солодощів. Тому я дякую всім служителям за їхню щирість, доброзичливість, особливо Юрій Волошин, він зголосився на те, щоб придбати ці солодощі для діток. Коли ж закінчиться війна, наступить мир, ми заживемо щасливо і радісно. І хочеться тоді чути дитячий спів, веселий сміх. І я взагалі вірю в те, що настане час, коли зникнуть на землі сироти, вдовиці і приходки. Це коли настане Царство Небесне. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК «Вік».